Вільний вхід і 10 годин програми з IT-наповненням об'єднали велику кількість амбітної та перспективної молоді з усіх куточків області. Презентація досягнень світової науки, лекційні майстер-класи від успішних підприємців та дискусії з керівниками провідних IT-компаній. І це далеко не весь перелік запланованих подій. Пошук наукових однодумців і спроба прощупати бізнес-ґрунт для реалізації власного стартапу – це омріяні горизонти учасників пікніка. Це научне мероприятие для молодежи, для молодих учених. У нас здесь будут молодые ученые, которые занимаются различными IT-сферами, 3D-принтерами, дронами, катушками Тесла, какими-то научными экспериментами. У нас есть представители, которые работают с электромобилями. У нас есть ребята-изобретатели, у которых есть электромотоциклы. То есть это тусовка, это встреча для обучения, для познания, для развития, для людей, которые занимаются чем-то в сфере IT в Днепропетровске. Говорячи про улюблені розробки, молоді науковці забувають про час. Дніпропетровські винахідники нової версії 3D-принтера на випередки розповідають про переваги свого приладу порівняно з іноземними аналогами. Мета хлопців – максимально наблизити зручність технологій до використання звичайного паперового принтеру. Адже корисний прилад тоді, коли зрозумілий. І хоча зізнаються, у винаході присутні недопрацювання, його конкурентоспроможність беззаперечна. Показываем собственную разработку 3D-принтера, который мы создали в течение этого года, в котором мы многие вещи улучшили, значительно удешевили конструкцию, сделали его более доступным, главное, значительно увеличили объем печати. Теперь можно печатать в нем все, что угодно почти что. Ну, то, что позволяет сама технология. Можно бытовую технику, можно различные приборы, конструкции. Ограничивает человека только его фантазией и навыки проектирования. Рядові користувачі також не змогли пропустити пікнік. Їхня зацікавленість бізнес-лекціями не поступилася прагненню торкнутися новинок IT-індустрії власноруч. Прийшла, йшла, значить, це нове, послухати о нових технологіях. От, цікаво, в якості електрокари, смарт-хоум тема теж цікава. Взагалі, цікаво побувати на событиях Дніпропетровські, от в таких іменно IT. У нас не часто відбувається, цікавий формат. Юлія Красовська, Тарас Іванов, новини 9 каналу.